На Закарпатті свої тренувальні збори проводить команда прем'єр-ліги «Луцька» «Волинь». 26 січня вона зіграла товариський поєдинок із представниками обласного чемпіонату, бронзовими призерами вищої ліги ФК «Минай». Перші два м'ячі у матчі влетіли у ворота саме закарпатських футболістів. Згодом минаєвець Костянтин Багрій зумів забити у ворота волинян 2-1. За кілька хвилин гості у свою чергу забили третій гол у ворота погорілякам. Перший тайм завершився на користь «Луцької» «Волині» 3-1. У другій половині зустрічі минаєвці змогли зрівняти рахунок. Другий гол забив той же Багрій, а через деякий час на табло з'явився кінцевий рахунок 3-3. Нічию закарпатській команді приніс Роберт Гегебош. Ну, я радий, що є можливість грати з такими хорошими командами, тим більше в зимній період всі команди вищої ліги нашої стараються їздити в Турцію, але є можливість біля цього комплексу, команди приїжджають сюди, і є хороша можливість грати з ними спарінг. Я думаю, 3-3 – непоганий результат для нас, як ми буквально 3-4 дня тому як зібралися, так що команди вже тренуються, огонь, наскільки я знаю, більше тижня чи двох тижнів, так що для нас це хороший результат, тим більше і по грі непогано грала команда. Після цього матчу можна сказати, що команда, з якою ми грали зараз, вони показали досить серйозний рівень, він призери, третє місце, да? В чемпіонаті. Це показує, що потенціал футболу досить високий в області, команда дуже амбіційна, з характером, вони билися на кожному квадратному метрі. І я дуже задоволений спарингом, який нам сьогодні вдалося відчути іменно сопротивлення і гру нам нав'язали, смілива команда. Кваліфікована, з характером, ну, дуже цікавий такий потенціальний футбол ми сьогодні побачили.